Дійсно, Богу нашому хай буде слава. Згадалося ті часи, як збиралися християни в часи моєї молодості. Спочатку співали пісні, і ця пісня, дякуємо хористи, ця пісня так підняла наш настрій. От, ми зібралися в ім'я Ісуса Христа. Спочатку я хотів би таку об'яву зробити. Сьогодні в нас починається недільна школа, і діти, будь ласка, батьків, кого є діти 4 роки вже, хто перший раз ще не бувши в недільній школі, то ви можете пройти, і зверху там вас чекають вчителя, і ви зареєструєтесь. Тому що недільна школа у нас буде починатися сьогодні десь в 11 годині. Тому хто перший раз має дітей, 4 роки, ще не були в недільній школі, будь ласка, ви можете зареєструватися. Слово Боже говорить про те, що взагалі Бог дав прекрасний час сьогодні нам. Але коли ми відкриваємо Боже Слово, то ми читаємо, що буде такий момент, коли історія закінчиться, і Іоанн говорить нам про те, що буде такий момент, що часу не буде. 10 розділом, 5 віршом об'явлення святого Іоанна кажуть такі слова. Ангел же, якого я бачив, що стоїть на морі і на землі, підняв руку свою праву до неба і поклявся тим, хто живе на віки вічні, хто створив небо і все, що в ньому, і землю, і все, що на ній, і море, і все в ньому, що часу вже не буде. Прийде момент, друзі, часу більше не буде. Спочатку творення землі і неба, коли ми відкриваємо книгу буття, кажемо, щоб ранок був вечір. Тобто чередуються пори року, чередуються дні, але прийде момент, і все закінчиться. Ісус Христос говорить про те, кличучи людей, говорячи, що літо спасіння благоприємне. Друзі, тож, Боже Слово говорить такі слова. Хто спраглий, нехай приходить. Хто бажає, нехай бере воду життя даром. Сьогодні недільний час для того. Сьогодні недільний час для того, щоб нам відкрити кожному серце своє для Господа. Оце стою у двері серця і стукаю. Я не кажу, що ми відкрити повинні двері серця тільки на денному зібранні. Але сьогодні прекрасний момент, коли церква наша разом. Прекрасний момент, коли ми можемо почути Слово Боже. Коли ми можемо помолитися, коли ми можемо покликати до нашого Господа. Обіцянка Його. Де вас двоє чи троє в ім'я моє, там я серед вас. Сьогодні ми маємо гостей. Всіх гостей вітаємо. Ми віримо, що вони прийшли для того, щоб поділитися доброю новиною, поділитися радістю в Господі, поділитися силою, яку вони отримали, чи то в піснях, чи то в проповіді. Хай Бог благословить нас. Перед початком зібрання встанемо і попросимо благословіння. Отець наш, ми є діти Твої, ми величаємо ім'я Твоє святе. Ми дякуємо Тобі, бо Ти є добрий Бог. Ти є наша надія, Господи Ісус. Ми віримо, що прийде момент, і Ти візьмеш нас до себе. Господи, слава Тобі за Твою чудну обіцянку. Слава Тобі, що Ти є добрий наш Бог. Алілуя, ми є діти Твої. І сьогодні день прекрасний. Сьогодні літо спасіння. Сьогодні, Господи, Ти кажеш, через Дух Святий прийди. Алілуя, хто спраглий, хай приходить. Ісусе, алілуя. Життя даєш Ти, воду життя, Господи, даєш Ти. Алілуя, слава Тобі, добрий наш Бог. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, честь і поклоніння святому царю царів, Господу господствуючих, пробуваючому в неприступному світлі. Але, Господи, Ти обіцяв бути з нами на цій землі. Ти обіцяв бути в наших сім'ях. Ти обіцяв бути з нашими дітками. Ти обіцяв, Господи Ісус, будь з нами во всякий час. І ми кличемо ім'я Твоє,
І просимо Твого благословення на це зібрання, Боже. Хай помазання буде на кожному, Господи, на кожному співаку. Хай буде помазання на хору нашому, на кожному, хто говорить Слово Твоє, Боже. На церкві Твоїй, Ісус. Ми кличемо, ми молимо Тебе, і ми віримо Слову Твому. Господи, оце я з вами нині і до кінця світу. Алілуя! Ти не оставив нас сиротами. Боже, слава Тобі! Слава Тобі, що Ти є Батько наш. Слава Тобі, що Ти любов'ю вічною полюбив кожного із нас. Алілуя Тобі! Честь Тобі! Амінь! Вітаю вас, мир вам. Бог в своєму слові не один раз говорить про те, що Він святий Бог. І люди, які зустрічалися з Ним, це завжди були, завжди це була якась особлива зустріч, коли вони зустрічали Бога Святого. Каже об'явлення Івана Богослова, що Іван каже: «І коли я побачив Його, то до ніг Йому впав, немов мертвий. Але поклав Він на мене правицю свою і сказав: не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, але ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерті, від аду. Отже, напиши, що ти бачив». Каже Іван, що коли я побачив Бога Святого, коли я побачив прославленого Ісуса, то до ніг Його я впав, немов мертвий, але Він підняв мене, Він підняв і сказав: ти зроби, ти напиши те, що ти бачиш, те, що я тобі передав. Сестри і браття, сьогодні наше богослужіння, і я хотів би, щоб ми старалися, щоб я перший свою, і всі ми старалися побачити Святого Бога, щоб ми старались зустрітись із Святим Богом сьогодні. І навіть якщо десь в нас щось не так, десь навіть щось не так було в нашому житті, я вірю, що Бог сильний сьогодні підняти, як Він піднімав Івана, Він сильний сказати, що «вставай». Іди далі, вставай, ось я піднімаю тебе. І ми співаємо першу пісню: «Святий, святий ти, Господь, полна вся земля славою твоєю». Співаємо разом із групою. Святий, святий ти, Господь, полна вся земля славою.
Євангелія від Івана, Христос говорить до учнів перед своїм відходом. Але я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я. Бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світу і виявить про гріх, про правду і про суд. Каже Христос, що до учнів своїх, що краще, коли я піду від вас. Бо якщо я не піду, то Дух Святий, Дух Утішитель, він не прийде до вас. А коли він прийде, то він вас навчить. Він виявить вам про гріх, він виявить вам про правду і він виявить вам про суд. Немає іншої людини, немає іншої особи, хто міг би провести нас сьогодні по цій землі. І особливо в наш час, в наше покоління, яке зустрічається із тими проблемами, які, з якими раніше покоління не зустрічалися, немає іншої особи, яка могла би нам показати розділення між правдою і неправдою, між злом і між гріхом, і між істиною. Немає іншої особи, хто міг би нам показати розділення, де є світло, де є темрява. Браті і сестри, політики нам не покажуть. Самі сильні і самі відомі люди цього світу, вони не можуть нам показати, де правда, де неправда. Але сьогодні в наш час, в час 21 століття, єдиний, хто може нас провести, єдиний, хто може нас ввести в небо, це є Дух Святий. Єдиний, хто може нам дати силу, єдиний, хто може нам дати силу, щоб стояти, це є Дух Святий. І Церква Ісуса Христа, нам сьогодні потрібний Святий Дух, як ніколи. І каже апостол, каже, вірніше, Ісус Христос, що коли Він прийде, то Він вас навчить, Він нам вам покаже, Він вас поведе і Він вас приведе в небо. Церква Ісуса Христа, браті і сестри, давайте ми будемо сьогодні бажати Духа Святого, бажати, щоб Він наповняв наше серце, бажати, щоб Він нас вів, бажати того, щоб Він дав нам напрямок в житті. Слідуюча пісня, яку ми співаємо, «Веди мене, Дух Святой», «Веди мене, Дух Святой». Давайте ми скажемо для Бога, Господи, Дух Святий, веди нас сьогодні, веди нас, тому що самі ми не пройдемо, но з Тобою ми дійдемо, співаємо разом, алілуя. Веди мене, о Дух Святой, наповни жизнь, войди в мой дух, веди меня в твое присутствие, меня коснись, в тебе нуждаюсь, веди меня, о Дух Святой. Святой, наповни жизнь.
просимо Тебе, Дух Святий, веди нас. Веди нас, Господь Боже, нас немає іншого провідника. В нас немає іншого, хто міг би нас повести в цій, на цій землі. В нас немає іншої особи, в нас немає іншого, той, хто може дати нам правильний напрямок в житті. В нас немає іншого, хто міг би дати нам силу, щоб устояти. В нас немає іншого, хто міг би утішити нас. В нас немає іншого, хто міг би дати для нас підтримку. В нас немає іншого, хто міг би нас підняти тоді, коли ми впадемо, Господь. Тому ми просимо Тебе, Дух Святий, веди нас. Веди нас, коли ми впадаємо. Веди нас, Господь, коли ми навіть і добре йдемо, Господь. Веди нас, Господь, коли ми навіть одинокі залишаємось. Веди нас, Господь, кожний день нашого життя, Боже наш. Господь, ми нуждаємось в Тобі, Боже. Ісус, і тих, хто впав сьогодні, Ти знаєш, як підняти. Тих, хто заблудився, Ти знаєш, як привести. Тих, хто, Господь Боже, втомився, Господь, Ти знаєш, як дати силу. Ти, Господь, хто сьогодні відстав своїй дорозі в слідуванні за Тобою, Ти знаєш, як привести ближче, Господь. Ти знаєш, як сьогодні привести нас до жертви Ісуса Христа. Ти знаєш, як нас сьогодні привести до того, щоб ми прийшли до Христа Господнього, щоб ми поклонили сьогодні. Ти знаєш, Господь, як залічити всі рани наші, Боже. Тому ми просимо Тебе в цьому зібранні Духом Святим, веди нас. Веди нас, Дух Святий, до Христа. Веди нас, Дух Святий, туди, де буде прощення. Веди нас, Дух Святий, туди, де буде наше помилування. Веди нас, Дух Святий, туди, де буде, Господь, наше звільнення. Господь Боже, веди, Господь, нас. Тих, хто втратив радість, Господь, ми просимо, поверни сьогодні цю радість. Тих, хто, Господь, втратив мир, Господь, Ти знаєш, як це зробити і повернути цей мир. О, Господь, Ти Ісус, Ти Дух Утішитель, Ти Дух Спаситель, Ти Дух Утішитель, який можеш утішити, Ти Дух Примиритель, Господь. Боже, тому ми просимо, веди нас і благослови це зібрання во славу Тобі. Боже, ми славимо Твоє ім'я. Ми хвалимо Твоє ім'я, ми дякуємо і звеличуємо Тебе, Бога нашого. Боже, веди нас, як хочеш Ти, Дух Святий. Веди нас, Боже, і Тобі єдиному поклоніння і слава, Тобі єдиному подяка, Боже наш. Господь, великий Ти і дивний в ділах своїх. Алілуя.
Алілуя тобі, цар наш, ти єдиний праведний Бог. Алілуя, Господь наш і Батько наш, ти єдиний святий, Господь. Боже, ми народ, Господь, ми люди, ми згрішаємо, ми падаємо. Ми нуждаємось в святості Твоїй, ми нуждаємось в освяченні від Тебе. Ми нуждаємось в оправданні від Тебе, Господь, ти непорочний. Ти праведний, Господь, ти святий, в Тебе немає нічого спільного з гріхом, Господь. В Тебе немає нічого спільного з темрявою, Господь, ти святий Бог. Господи, все небо поклоняється Тобі, Господь, ангели, херовими, серафими, всі падають перед Тобою, старці поклоняються Тобі, Господь. І сьогодні ми разом із небом, разом із святими, Господь, поклоняємось Тобі. І ми говоримо, святий, ми говоримо, святий Господь і праведний Бог, ми говоримо, що Ти єдиний праведний. Ми відповідуємо святість Твою і праведність Твою. Господи Боже, ми визнаємо, Господь, що Ти єдиний праведний. І Ти єдиний можеш оправдати нас, Ти єдиний можеш освятити нас, Ти єдиний можеш оживити нас, Господь. Господи, Ти піднімаєш мертвих, Господь. Ти, Господь, всяких втомлених, Господь, піднімаєш, Господь. Ісус, якщо Ти 2000 років назад міг, Господь, воскрешати, Господь, мертвих,